Найбільший у світі критий ботанічний сад Temperate House відкривають у Лондоні після реставрації. За прозорими стінами знайшли прихисток і догляд 1500 рослин з різних куточків світу. Серед них і ті, яких в природі вже не відшукати. Докладніше дивіться далі. Ось такий вигляд має відреставрований вікторіанський тепличний дім. Найбільший в світі критий сад. Temperate House в королівських ботанічних садах Кью настільки великий, що в ньому можуть розміститися 3 літаки. Це була величезна операція. 6 років тому ми взялися приміщувати рослини і за 2 роки завершили. Тоді усю споруду закрили, бо почалися будівельні роботи. Нині майже впоралися. Сад закрили в 2013-му через незадовільний стан. Усі рослини тимчасово перемістили в інші теплиці. Будівельники демонтували близько 70 тисяч деталей саду, почистили і встановили на попереднє місце. Замінили 15 тисяч скляних вікон. На залізні колони теплиці робітники витратили стільки фарби, що її вистачило б на фарбування 4 футбольних полів. Теплицю обладнали сучасною вентиляцією та системою обігріву. Ви можете бачити, як змінюється найбільший у світі тепличний дім. І можете порівняти його з тим, що було. Раніше всюди виднілася іржа, лучилася фарба, а нині уся конструкція нова і майже готова. Уся реставрація коштувала 57 мільйонів доларів. Нині теплиця поділена на кілька зон. У кожній – рослини з різних куточків світу – Африки, Південної та Північної Америки, Австралії, Гімалаїв та Азії. Усього тут 1500 рослин. Деяким представникам царства флори – понад 150 років. Ми отримали близько півсотні рідкісних рослин, які перебувають під загрозою зникнення, або й вже зникли у дикій природі. І наразі є лише у приватних ботанічних садах, є й ті, яким ніщо не загрожує, але в природі їх надто мало. Temperate House спроєктував вікторіанський архітектор Децем Бертон в 1860 році. Востаннє будівлю реставрували в 70-х роках минулого століття. Після нинішнього ремонту майже все готове до відкриття. Працівники пересаджують рослини в теплицю, будівельники запевняють у міцності конструкції. І додають, вона простоїть іще сотню років. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер».